три роки вервиця єднає вірних Української греко-католицької церкви у молитві та спільних наміреннях. Молитовна ініціатива, яку транслює Живе телебачення, щовечора о 20:00 за Києвом збирає десятки тисяч людей з усього світу. Щодня молитву до Богородиці провадить інша спільнота чи парафія, і так плетуть намисто вервиці. Молитву Живе телебачення в прямому ефірі транслює щоденно, починаючи від покрову Пресвятої Богородиці за старим стилем 14 жовтня 2020 року. Люди звертаються до Богородиці як у приватних наміреннях, так і одному великому проханні – про перемогу і справедливий мир в Україні. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Молитва на вервиці мені дає силу і полегшення одночасно. Я пропущу вервицю, почуваю себе недобре. Був такий випадок. Молилась на вервиці в 19-й за зниклого воїна, а мені подзвонили через декілька днів, що він живий, але в полоні. Знаю, вірю, що Пресвята Богородиця скоро поверне його додому. Молитва на вервиці – необхідність для душі. Це як повітря. Усі воїни кажуть, що відчувають нашу молитву. Мій зять на фронті понад рік. Божа ласка з ним і побратимами. Вервиця в руці, коли легені сковує смертоносна неміч. Вервиця в руці, коли над будинком свистить ракета. Вервиця, коли в неспокої чекаєш найменшу вісточку. Вервиця – жива відповідь в найскладніших обставинах. Свідчень достатньо на книжку. Взяти участь у молитві можна на каналі Живого телебачення в Ютубі або на сторінці у Фейсбуці.